Я вже навіть не пам'ятаю, хто запропонував випити кави. Всі присіли, причому всі насправді були в масках. Маски зняли тоді, коли безпосередньо пили. Да? І на фотографії в мене видно, що в мене маска в руці. Я був і в кав'ярні маском. Звичайно, якщо ти п'єш щось, то в масці це зробити фізично неможливо. Жодних якихось претензій до правоохоронців в мене немає. Вони абсолютно правильно зробили свою роботу. Прийшли, склали протокол, я його підписав, погодився, далі передається до суду. Я попросив суд розглядати справу без моєї участі, тому що я повністю погоджуюся зі складеним протоколом і фактично якоїсь контраргументації в суді доводити потреби нема.